цьому бурхливому світі чути ще голос ласкавий, а голос цей ніжний є тільки Ісуса Христа. Сьогодні лунає він ніжно до серця твого, друже мій, відкрити його для Ісуса і радість прийми. А голос Ісуса ще кличе, а голос Ісуса ще кличе, а голос Ісуса ще кличе, до нього прийди. А голос Ісуса ще кличе, а голос Ісуса ще кличе, а голос Ісуса ще кличе, до нього прийди. В світі багато доріг є, люди, які ми йдуть, у вічність дорога одна є, єдина вона. Пройшов наш Спаситель, відома вона стала нам. Тому-то, мій друже, не гайся, на шлях цей ставай. А голос Ісуса ще кличе, а голос Ісуса ще кличе, а голос Ісуса ще кличе, до нього прийди. Ще кличе, а голос Ісуса ще кличе, а голос Ісуса ще кличе, до нього прийди. Приятелю милий, послухай, і голос ти цей не відкинь, а поки він буде лунати, його ти прийми. Невдовго його будеш чути, бо все вже дійде до кінця, і голос цей може сказати: не знаю тебе. Ще кличе, а голос Ісуса ще кличе, а голос Ісуса ще кличе, до нього прийди. А голос Ісуса ще кличе, а голос Ісуса ще кличе, а голос Ісуса ще кличе, до нього прийди. А голос Ісуса ще кличе, до нього прийди.